Люба, сьогодні найщасливіший день у моєму житті. Нарешті ти станеш моєю дружиною. Ой, я дуже хвилююсь. Чи можна мені келих? Дякую. А ось і наші обручки. Ауч! Кетнеп, ти гаразд? Не забилася? Що таке? Капелюх не в порядку? Та ми не про тебе, а про неї. Що? Моя наречена померла. Що з нею трапилося? Яке горе померти просто під час свого весілля. Хто ж її вбив? Хтось із нас. Без паніки. Я знаю, кому зателефонувати. Мужбо, візьми слухавку. Чому він не відповідає? О, мені телефонують, руки зайняті. Гей, друже, можеш витягнути мій телефон? Він у кишені. Детектив Пікачу слухає. Так, я вже на місці. Вітання. Так, так, так. Ось і наша жертва. Що тут у нас? Де пульс? О, ні. Фух, я вже спокійний. Отже, проведу реанімацію. Розряд. Ще розряд. Ну ж бо. Мега-розряд. Ех, я зробив усе, що міг. Потрібно зафіксувати час смерті, а котра година. Друзі, а котра година у вас була, коли померла міс Делайт? Напишіть у коментарях. Крок назад. Не заважайте слідству. Мені треба огородити місце злочину. А тепер я зберу докази. Що ж призвело до її смерті? Ага, ось воно. Все зрозуміло, це отрута. А ось і список гостей. Вбивця один із них. І хто ж це був? Це ти, Догдей. Не тобі залишки отрути. Зізнавайся, це ти отруїла міс Делайт. Я знаю, як все було. Міс Делайт завітала до тебе у гості. Кого це принесло? Привіт, Догдею. О, як зворушливо ти тут влаштувалася. Це тобі. Запрошення на весілля? Я прийду. Фух, ну і спека. Чи принесеш мені склянку води? Алло, хутко сюди. Терміново приїжджайте. Забирайте всі меблі, хлопчики. Грузіть все цінне та безцінне. Окей. Щоб нічого тут не лишилося. І мерщій. Ось твоя вода. Що? Мої меблі? Де всі мої речі? Мене пограбували. Ні, за що? Міс Делайт, ти відповісти за це. І потім ти додала отруту її у келих. Все просто, ти вбивця. Ні-ні-ні, все було геть не так. Я їла свій улюблений корм і ненароком залишила пляму на своїй спідниці. Лишенько. А це ще кого принесло? Злий собака. Що це? Запрошення на весілля міс Делайт та зоокіпера? Ова! Дякую. Я обов'язково прийду. Ну, хто там знову? О, привіт. Пробач, що нагавкала на тебе. Будь ласка, розпишіться за отримання запрошення. Звичайно. Тримай. Чудово. Активую систему охорони та відеоспостереження мого будинку. Бачите, всі речі на місці. Міс Делайт не грабувала мене. А отже, мені не треба було її вбивати. Логічно, прошу вибачення. Краще займися пошуками справжнього вбивці. Детективи Пікачу. Хто б міг це бути? Ага, що це, Кейне? Це доказ. Що ви собі дозволяєте? Хутко розповідай, на що ти вбив міс Делайт. Я знаю, що це ти зробив. Ось як все було. Пані та панове, зараз я покажу вам свій найкращий фокус у прямому етері. Зараз я феєрично зникну просто на ваших очах. Кейне, відчиняй. Та куди він подівся? О, а тут відчинено. Гаразд, сама війду. Фокус-покус. Гей, Кейне, де ти? Куди він міг подітися? О, ось ти де. Чому ти тут ховаєшся? Ти зіпсувала мені увесь фокус. Ми ж у прямому етері. О, всім привіт.
Кейне, я запрошую тебе на своє весілля. Приходь, дуже чекаю. Бувайте, підписники Кейна. Делайт. І то отруєвий напій. Ідеальна помста. Це ти вбивця, Кейне? Ні-ні, ти все неправильно зрозумів. Ось як все було насправді. Пані та панове, я покажу вам фокус у прямому етері. Стежте за тканиною, зараз тут з'явиться міс Делайт. О, привіт, Кейне. А я хотіла віддати тобі запрошення на весілля. Тримай. Обов'язково приходь. А тепер чи можеш повернути мене назад? Без проблем, одну хвильку. Доведеться використовувати палицю. Бувай, міс Делайт, я геніальний фокусник. Після цієї трансляції у мене з'явився мільйон підписників. Бачиш, мені не треба було вбивати міс Делайт. Так, у цьому є сенс. Гей, як ти це зробив? Я ж фокусник. Куди він подівся? Кейне, не зривай мені слідство. Отже, хто ж із вас наступний підозрюваний? Ага, вона ховає любовне послання. Хоппі, це ти. Я знаю, це ти отруїла міс Делайт. Зізнавайся. Ні, це точно не я. Любовне послання. Ось і мотив. Вбивство на підставі ревнощів. Міс Делайт прийшла запросити тебе на власне весілля. Ти? Тобі не можна сюди заходити. Про що ти? Впусти мене всередину. Я не можу. Я хочу запросити тебе на власне весілля. Дякую. І бувай. Зачекайте. Що я бачу? Стіна кохання. Ти кохаєш мого нареченого? Пробач, я не хотіла, щоб ти це бачила. Зоокіпер, ти? Розмріялася. Побачимося під час мого весілля, вухата. Гидка міс Делайт. Їй завжди дістається найкраще. Але я цьому стану на заваді. І ти отруїла наречену, і тим самим усунула суперницю. Все збігається. Ти вбивця. Зоокіпер? Ні. Все геть не так. Міс Делайт дійсно прийшла запросити мене на весілля. Я та зоокіпера одружуємося. Ось твоє запрошення на наше весілля. А що це в тебе тут? Ні, ні. Тобі вже час. Одну хвилинку. Що я бачу? Стіна кохання. Ти закохана в Хагівагі? Так, він мій краш. Ти і цей синій монстр? О, як це романтично. У мене виникла ідея. Я додам Хаггі до списку гостей. Дай мені ручку. А як пишеться? Ого, друзі, будь ласка, напишіть у коментарях, як правильно пишеться ім'я Хаггі-Вагі. Щиро дякую. Так і запишемо. Ну ось, Хаггі теж буде на весіллі. Дякую, міс Делайт. Завжди прошу. Побачимося під час весілля. Відкрити листа. Дійсно, це Хагівагі. Я зрозумів, звинувачення знято, розслідування триває. Я збагнув, мовчу. То хто ж убивця? Ні, крихітка точно поза підозрами. Хагівагі, ти надто підозрілий. На допит. Це ти отруїв міс Делайт. Краще зізнайся. Гей, зніми навушники. Ти вбив її. Я знаю, як все було. Ти грав у свою улюблену гру і нічого не чув. Ну ж, бо там хтось телефонував. Неважливо. Годі телефонувати, я зайнятий. Нікого немає вдома. Хто там такий наполегливий? Зараз ти в мене отримаєш. Відчиняй. О, привіт, Хаггі. Гей, ти куди? Почекай. Загалом я прийшла, щоб запросити тебе на своє весілля. Гей, яка неповага. Що? Моя гра? Ти? Так ось, тримай запрошення. Побачимося під час весілля. Бувай. Ти мені все зіпсувала. І ти отруїв міс Делайт. О, яка солодка помста. Це був ти, Хагі. Справу розкрито. Ні, все було абсолютно не так. Я розповім вам свою версію. Я дійсно грав у свою улюблену гру, але тут до мене прокрався підступний вірус. І він повністю загіпнотизував мене. Я не міг зрушити з місця. Хаггі, відчиняй!
Там щось трапилося. Я йду, Хагі. Тримайся. Що тут? О, ні. Гіпновірус. Потрібно вимкнути екран. Міс Делайт, ти врятувала мене. Дякую. У мене є ще дещо для тебе. Запрошення на весілля. Приходь. До зустрічі. Я продовжив грати. Міс Делайт врятувала мене. Я її не вбивав. Віддай мої навушники. Пробач. І хто ж тоді вбивця? Слідство зайшло у глухий кут. Гей, детективе! Залишився ще один підозрюваний. А, це він! Я? Ти на допит! Що? Це ти вбив міс Делайт, я точно знаю, ось як все було. Ви вечеряли при свічках, і ти збирався зробити міс Делайт пропозицію руки та серця. За тебе, любе! Ти найцінніше, що є в моєму житті. Я давно хотів у тебе спитати. Оу, вибач. То що ти казав? Я давно хотів поставити тобі головне запитання. Чи не погодися ти? Почекай хвилинку. Алло? Так, нічого важливого. Ні, ти мене зовсім не відриваєш від справ. Що? О, почекай секунду. Так, я згодна. Давай обручку. О, дякую. То про що ти казав, любий? Ні-ні, це нічого не означає. Що? Та як вона могла? Міс Делайт розбила мені серце. Тому ти отруїв наречену під час весілля? Геніально. Злочин розкрито. Що? Ні, все було зовсім не так. У нас дійсно було романтичне побачення, але міс Делайт завжди хтось телефонував. Не зважай, продовжуй. Отже, міс Делайт, ти будеш моєю... О! Вибач. Хто там постійно телефонує, містер Делайт? Вона тепер тебе не кохає. Вона одружиться зі мною. Я згодна. О, я кохаю тебе. Секундочку. Дивно, нікого немає. Я з тобою, любий. Вона все одно буде моєю. Цей ревнивець хотів усе зіпсувати, але я не вбивав своєї нареченої, я кохав її. Так, чудова версія. Вибач, усі звинувачення знято. Прошу вибачення. Прокляття, я щось упустив. Фух, ну і спека. Офіціанте, чи можна мені води? О, дякую. Що? Точно. Це ти, офіціант. Ти отруїв наречену. Як я раніше не зрозумів, це ти. Ага, ось воно. Пляшечка з отрутою. Тебе заарештовано. Ти підлив отруту у келих міс Делайт, тому що не хотів, щоб вона одружувалась із зоокіпером. Одну хвилинку, вже несу напої. Дякую. Ха-ха-ха, солодка помста. О, здається, я випадково заснула. Що? Як таке можливо? Люба, як ти почуваєшся? Все добре? Одну хвильку, це не отрута, це любовне зілля. Леле, о, містер Делайт. Але як же я? Справа розкрито, я чекаю на свій гонорар. Гаразд. Я кохаю тебе. Кохана, як щодо музики? Одну хвилинку, мені потрібний твій дріб. Ну, гаразд. Зараз я все зроблю. Що? Увімкнути музику. Еу, отак, це ж наша улюблена пісня. Ти моя гадюшечко. Потанцюємо? Ти такий романтик. Welchen singen, musizieren, pfeifen, zwischern, die grillieren, fröhlich wühlen, einmanschieren, kommen, sang und schale. Кінець! Можна вечеряти! Сідай, кохана! Наша піца! О, ні! Ненажерливий щур! Позбався його! Із задоволенням! Де він? Лови його! Ось там! Щур побіг туди! Зараз, я з ним впораюся. Он там, он він, лови. Де він? Ти промазав. Що?
Що ти робиш? Не рухайся. Зараз. Де він? Я його вбив? Люба? Так, коханий. Моя голова. Пробач, Люба. Ось хто нам потрібен. Кілер щурів. Згоден. А ось і вони. Дивися і вчися. Роби, як я. Ова, круто, матусю. Я спробую. Вдалося. Не хвилюйся. Більше практики і усе вдасться. Таточку, я приніс своїм дівчаткам молочні коктейлі. Дякую, любий. Соломинки геть. Отак, це наша жертва. Ну, чого ти чекаєш? Я вже все підготував, кохана. Чудово. Дай сюди. Починаємо нашу операцію. Ці баночки я прив'яжу ось сюди. Старий трюк. Містер Делайт, все готове. Я зрозумів. Вже виходжу. Що? Хто це? Любий, стань навкарачки. Як собака. А, точно. Забув. А, собака! Що це? Мамо? Тато? Ви куди? Привіт, дитинко. Ти підеш з нами. Дитинко. О, ні. Де наша дочка? Її викрали. Негідники. Ну, вітаю. Ласкаво просимо до нас додому. Що? Ви хто? Ні, я не хочу. Це ти дарма. Зачинено. О, ні. О, так. Повернися на місце, дитинко. О, яке зухвале кошеня. Сховай свої пазурики. Отже, ось наш план. Що? У нас є щур, ти його зловиш. І тоді повернешся до своєї сім'ї. Ну як, по руках? А, так, точно, ти не можеш рухатися. Так, я згодна. Ну так, чудово. О, починається палець прес. Лащій, це наша улюблена передача. З вами шоу «Палець прес». Минулого разу палець прес безжально розчавив один чип. О, такої. Обожнюю його. Подивимося, чи зможе сьогодні палець прес здолати 5 чипсів. 5? О, ні. Відразу 10 чипсів. 10? Не може бути. Пальцю пресе, чи ти готовий? О, так. Ви тільки подивіться. І він за виграшки робить це. 10 чипсів – не межа. Святий пальцю. Отже, до роботи. Я знайду цього щура. Ага. Він залишив свої сліди. І маленькі смердючі докази. О, привіт, друзі. А ви бачили щура? Будь ласка, напишіть у коментарях, де він знаходиться просто зараз. О-оу. Вон його нора. Палець прес! Палець прес! Ага, зараз я тебе витягну. Що? Це не та миша. Добрий день. Моя дочка зникла. Чи ви не бачили її? Звичайно, проходьте. Зайдіть у вітальню. Моя кітці! Стояти! Ні-ні-ні. Подивися і годі. Що? Ну я вас зараз... О, наївний кіт. Ми знаємо, як з тобою впоратися. У нас є різні способи. Гей, що ви робите? Перевіряємо всі меми про котиків. Ольга. Як смішно. Точнісінько, як на відео. Нуму таке. Огірок. Що ви робите? Подивися туди. Яка підступність. А тепер капець. Це заборонені методи. Ну все, забирайся. Бувай. Які ми підступні. Я зловлю його на приманку. Виходь, щурику. Ага, упіймався. Тепер не втечеш. Що? Це твоє портмоне. І твої батьки. Я теж сумую за своєю родиною. Я розумію тебе, щурику. Гаразд, біжи до рідних.
ти вільний. Успіхів. Поганий вибір. Ти знаєш, що вдіяти, любий. О, ні, це точно не на добро. Тебе буде покарано за те, що відпустила Щура. Що? Тепер ти посидиш у клітці замість Щура. І не думай втекти. Ні, не треба. Палець прес. Отак, швидше, швидше. Це шоу «Палець прес». У новому випуску ми подивимося, чи зможе «Палець прес» впоратися з 10 томатами черрі. Йому до помочі стає наперсток. І «Палець прес» знову в строю. Він легко дає собі раду з першим томатом. І другим. І третім. У них моя дочка. Допоможи мені. Можеш зламати замок? Довірся мені. Що? Тобі спочатку треба перекусити? Ну, гаразд. А ось і ключ. У такої. Чудово. Палець прес. Окей, я визволю дочку, а ти розберися з делайтами. Буде виконано. Не так швидко. Гаразд. Мені знадобиться морква великого калібру. Далеко зібрався, зайцю? Вітання. Мої вуха! Що? Пиляй швидше, тату. А хто це до нас завітав у гості? Кидай пилку, татку. Гаразд. Я піду. Стояти. Гаразд. Сідай. Покотили. Бувай. Ні! Вперед, Люба. Моя голова. Ти моя п'явочко. Ні, тарганчику. Гей, ви, ось вам вітамінний удар. Ну все, не хвилюйся, дочко. Зараз я їх присплю. Ми молодці. О, палець прес. Дивимося. Ну все, я сама виберуся. Ні, не вдається. Спробую їх проспати. Я безпорадна. Це тобі. Дякую, Щурику. Ти справжній друг. Отак, вдалося. Ну все, я готова до бою. Нужбо, нужбо. Гей, погана киця. Досить, пиш на диван. Переглянь поки мультики. Ось, якраз мишача тема. В іншому разі будеш як твій батько. Окей. О, в мене виникла ідея. Чи ти допоможеш мені, Щурику? Разом ми впораємося. Кія! Кія! Чудово. Ми команда. Подвійний удар! Оу, містер Щур. Час покінчити з цим Щуром раз і назавжди. Убий його. О, ні. Таточку, прокинься. Де я? О, Щур, дякую за вечерю. Ні, тату, це наш друг. Ну, ми швидше підемо додому. Ух, що сталося? О, ні, час, я вже спізнююся. Прокидайся, чому ти мене не розбудив? Через тебе я проспала на роботу. Люба? Хто там? Це я. О, це наша нова няня. Привіт, я дуже радий. Проходьте. Діти, ви знову ламаєте техніку. Знайомтесь, це ваша нова нянька, міс Делайт. Вам кінець, дитинчата. Тату, дивися, вона жахлива. Діти поламали ляльки. Тату, це все вона. Навіть не думайте, дрібні комашки. Все, я вже спізнююсь. Міс Делайт, ласкаво просимо до нашого дому. Ні, татку. Не треба. Тепер вам ніхто не допоможе. Тише, кричати заборонено. І жодних іграшок у цьому будинку. Всі іграшки вирушають у смітник. Жодних заперечень.
все летить у кошик. Ні. Мої улюблені іграшки. Заспокойся. Гей, нянько, я телефоную татові. Телефон лишенько розбився. Тримай швабру, Блохо, і прибери тут все. А я винесу це сміття. Вона безсердечна. Послухай, братику, в мене є план. Мені подобається. Гей, міс Делайт, стривайте. Чи ви можете показати мені, як правильно мити підлогу? Ось так? Ну, то вже дурне створіння. Дай сюди швабру. Всього вас треба вчити. Хто би міг подумати? Ось так, плавно. Чи зрозуміло? Порядок. Все збагнула? Тримай. Ви геніальний викладач, міс Делайт. Так, спрацювало. Ми чудова команда, братику. Мої іграшки, тепер ви в безпеці. Всі іграшки буде знищено. Бувай! О, ні! Твої іграшки ніколи не будуть у безпеці з тією нянею. Як їх сховати? Маю хитромудрий план. Ми облаштуємо для твоїх іграшок таємні кімнати. Ось тут. Ні, занадто легко. І ось тут. Чого нам почати? Сховаємо у цій шафі. Ні, це очевидна схованка. О, я вигадала. Колонка. Там ніхто не шукатиме іграшки. Ну що ж, гайда швидше перетворимо цю колонку на таємну схованку. Може, використаєш ось це? Гаразд, як скажеш. Відміряємо пінопласт. Виріжемо смужку оксамиту. І пофарбуємо червоним дерев'яні палички від морозива. Ліжечко для нашого супергероя готове. Чудово! Прикрасимо цю таємну кімнату Спайдермена. Вдалося затишно. Ховайся, мій людино-павуку. Сподіваюсь, тобі сподобалась твоя таємна кімната. Чудово. Повертаємо колонку на місце, щоб нянька ні про що не здогадалася. Фу, який брудний смітник. Тут не завадило би пропилососити. О, цей мешканець тут засмердів. Отакої дівчина моєї мрії. Гей, пане смітнику. Одну хвильку. Це вам, панянко. Розмріявся, смердючко. Геть з дороги. Геть. Що? Це не іграшки? Хотіло обдурити мене, бридкі діти. Не вдасться. Мерші, треба сховати інші іграшки. Дай подумати. О, я знаю. Тримай книжки. Ми навчатимемось. Вчитися? Ні, ми зробимо з них нову схованку. Потрібен картон і ножиці. Розмалюємо картон у кольори Догдея. Я виріжу потрібну тканину. Склею кути, братику. Ну ось, кімната готова. Ось тут ти ховатимешся, мій Догдей. Став його на полицю. А ось і захисна стіна. Книжковий щит встановлено. Нужбо, ліфте. Нужбо. Вона повертається, я мушу її зупинити. Мерші, зачиняйся. Притримайте ліфт. І не подумаю. Бувай. Фух, нарешті, я вимкну рубильник, і няня застрягне у ліфті. О, ні, сил забракло. Що? Мені потрібно 30 тисяч вподобайок, але де їх взяти? Що ж вдіяти? Агов, друзі, будь ласка, допоможіть, поставте вподобайку цьому відео, благаю, щоб я міг зупинити няньку, будь ласка. Ну ж, бо благаю. Поставте вподобайку. Я вже тут. Разом ми впораємося. Нужбо, у чому річ? Хто зламав ліфт? Нужбо, їдь далі. Прокляття, доведеться вибиратися звідси самотужки. Вам що, було шкода поставити вподобайку, друзі? Нужбо, став його у цей кут. Ага. Квітку доведеться посунутися. Нам потрібен лише горщик. І всередину м'яка підлога, і пухнастий пуф, рожеві подушки, і милий вихованець. Ось так, чудово. Все для тебе, мій кетнепе. Дай 5. Ще одну іграшку сховано успішно. Нічого не вдається. Гаразд, у мене є таємна зброя. Мій підбор. Завжди спрацьовує.
Далі доведеться йти сходами. Куди нам сховати останню іграшку? Може, в холодильник? О, в мікрохвильову піч, тільки швидко. Лягай. Бувай. Прекрасно. Ох, ви дрібні. Привіт, нянько. Геть із кімнати. А ти залишишся тут, дрібний черв'яку. Відповідай, де вони? Не знаю, про що ти. Незабаром дізнайся. Ні, тільки не в шафу. Цікаво, що вона там робить? Отже, де би я ховалася, якби була іграшками? Це буде нескладно. У подушці. Ні, тут порожньо. Що ти приховуєш, рослино? Нічого, як скажеш. А що в нас у колонці? Отак. Привіт, павучку. Ось я тебе знайшла. Моя перша жертва. Дивись, це ж твоє фото. Упіймався. Продовжимо пошуки. Братику, виходь. Дякую. Все йде за планом. Отак. Де ж може бути цей катнеп? А, десь тут. Ні, так я шукатиму його вічність. О, є ідея. Іди зі мною, песику. Потрібна твоя допомога. Що? А де мій собака? Коро? Чудово. Бери слід і знайди мені цього кота. Копай тут. Чудово. Дякую за допомогу, Коро. Ти вільна. Ну, привіт, крикетнепе. Зручно влаштувався, га? Я тебе все одно знайшла. Залишилося дві. Де може бути схованка? Ні. Нічого. Порожньо. Куди ж вони її сховали? О, хвилиночку. Щось тут не збігається. Точно, книги. Здається, я знайшла те, що мені потрібно. Привіт! Прокидайся, Догдею. Ти йдеш зі мною. Залишилася ще одна іграшка. І я її знайду. Ні. Тут немає. Теж ні. О, що тут у нас? Моє прекрасне обличчя. Ви за це відповісте. Ти дуже погана няня. Молодець, братику. Ну все, вам точно кінець. Алло? О, в нас все чудово. Не варто хвилюватись. Так, до побачення. Ах, ви бридкі дрібні п'явки. А що з моїм телефоном? Дивно. А, здається, я зрозуміла. Ось де він ховається. Ось зараз. Ауч! О, ні. Чудова робота. Іграшки. Тиша. Прибирання. Іграшки. Тиша. Привіт. Можна вийти? Удачі. Ненавиджу свою роботу. Ей, що з нею? Можна обережніше, пані? Оу, я не можу пройти. Стільки посилок. Твоя тростина. О, татко, ліфт зачинився. Допоможи мені, страшно. Синку, він застряг у ліфті. Татко вже поспішає на допомогу. Ну ж, бо відчиняйся. Мій син зник. Детективе Пікачу, допоможіть. Моя дитина зникла. Я не детектив. Ось він, детектив. Детективе, допоможіть. Моя дитина зникла. До ваших послуг. Ось це сталося тут. Двері ліфта відчинилися, всередині порожнеча. Мій син зник. Тихше, зачекайте. Досить. Оу.
Чудово. Відпочинь, татусю, до справи береться детектив Пікачу. Потрібно добряче дослідити місце злочину. Тут жодної зачіпки, все чисто. Як цікаво. План розселення у цьому будинку. Подивимось. Дуже підозріло. О, привіт, друзі! Як ви вважаєте, хто з них викрав Кейна-молодшого? Напишіть відповідь у коментарях. Кейн-молодший зник? Ну що, перевіримо всі поверхи по черзі. Почнемо з Кетнапа на п'ятому. Детектив Пікачу відкриє правду. У чому річ? Ви хто? Що треба? Підозріло. Я детектив Пікачу. Що? А ви підозрювані у справі про викрадення Кейна-молодшого. Про що ви говорите? Не сперечайтесь з поліцією, вас заарештовано. Що? Але я... Тихше, я розповім, як усе було. Це ти вкрав цього малюка? О, я був би такий гарний, якби тільки в мене були справжні зуби. Як я мрію про зуби? Точно, Кейн-молодший, я заберу його зуби. Вони будуть моїми. О, так. І ось ти зламав замок у підвалі і вимкнув ліфт. Крихітка Кейн застряг. Тоді ти відчинив двері ліфта і приспав хлопця. Забрав дитину собі. І підготувався до операції з видалення зубів. Але тут почув дзвінок у двері, який порушив твої плани. Довелось сховати хлопця у шафу і відчинити мені двері. Отже, зізнавайся, де ти ховаєш Кейна-молодшого? Він у шафі, так? Що? Куди він подівся? Я ж бачив кров. Я просто готував вишневий пиріг і забруднився джемом. Пригощайтесь, детективе. Дійсно, пиріг. Цю версію спростовано. То як щодо пирога? Скуштуєте? Ні, дякую. Фух. Ну що, детектив пішов? Так. Гаразд. Повернемось до наших підступних планів. Отже, наступні підозрювані – родина спайдерменів. Привіт. А ви хто? Що відбувається? Ага, доказ у мішку. Я детектив Пікачу у смішку. Що? Вас звинувачено у справі по крадіжці дитини. Поясніть, що відбувається. Ось як все було. Гей, зніміть маску, підозрюваний, ніякої поваги до закону. Тихше, я вам усе розповім. Ауч, гаряче, люба, вечеря готова. Смакує, що? Павукове чуття. Дитина в біді, скоріше. Я з тобою, любий. Тримаю. О, ні, занадто важко. Моя павутина не витримає. Хай йому грець. Допоможи мені, відчиняй. О, ні, бідолашний малюк. Нумо, знищимо всі докази, щоб ніхто нічого не запідозрив. І забудемо про це. Ви позбулись тіла. Я знаю, куди ви сховали рештки у цей сміттєвий пакет. Подивимось. Що ти робиш? Ми щойно закінчили генеральне прибирання. Ага, він десь тут. Трясся. Здається, я помилився. Ця версія не підходить. Гей, вухати, ти відповіси за це. Прошу вибачення, мені вже час. А хто все це прибиратиме? Годі кидатися сміттям. Отже, наступні підозрювані на третьому поверсі. Завітаю до них у гості. Перепрошую. Ауч, мій лоб. Буває, любе. До зустрічі, кісті. А ви? Тримайте доказ. Ага, так і знав. Детектив Пікачу у справі. У смішку. Вас заарештовано за підозрою викрадені дитини Кейна. Ми нічого не робили. Тихше, я розповім, як усе було. Спочатку ви були найпопулярнішими у нашому районі і купалися у променях слави та любові фанатів. Але потім прийшов малюк Кейн. Кейн! А як же ми? Ми обожнюємо цифровий цирк. Так нечесно, це були наші фанати. Цей цифровий цирк стає популярнішим за нас. Наші рейтинги падають. Що ж нам діяти? Ми
усунемо конкуренцію. Допоможіть!